У Баришевській дільничій лікарні стався конфлікт місцевої мешканки з учасником СВО. Виявилося, що причиною стало прохання пропустити героя до лікаря вперед. Ви убійця, саме настоящий убійця. Так, убійця, ви всі убійця. От вони так красномірних жителів вбивають, а ми спасаємо. Спасаєте? Кого? Від кого? Від чого? Ви справжні криваві цинічні вбивці, яким не шкода ні дитини, ні жінки, ні тварини, нікого і нічого взагалі. Дуже добре, що є ті, хто можуть нагадувати про те, що вони ніякі не герої. А справжні дияволи. Кого ви спасали? Вас хто просив їх спасати? Вас ніхто не просив їх спасати. Значить, ви убійця, а не просили. Жінка сказала, вони не просили, вони вас проклинають. Саме так. І чекаємо того моменту, коли росіяни підуть з нашого дому. А таких випадків, де росіян зустрічають на їх землі не з хлібом та сіллю, дуже багато. Поки цивілізовані світові держави продовжують працювати над вдосконаленням та виробництвом унікальних транспортних засобів, Росія теж не пасе задніх. От така буханка 24-го року. А ну, кот, пошатай її. Ну, це нормально. Зато тут защита задніх фонарей. Правого, лівого, все чітко. Все чітко. Комусь потрібна защита не тільки лівого та правого ліхтарів, а й правої та лівої півкуль головного зросійщеного мозку. Але ж який сучасний вигляд мають новинки автопрому країни-агресора? Згадаємо, як нещодавно глава уряду Росії Мішустін цей же автопром і критикував, адже росіяни не здатні самостійно зробити навіть звичайне кермо. Не здивуємося, якщо і в цьому суперкарі усе китайське начиння. Кіану, кот, закрой дверь, як вона закривається. Отойди собі. Ага. Не закривається. Її треба отак докривати. Докривати, перекривати і таке щастя утилізірувати. Ми навіть знаємо, де і як. Адже наші захисники продовжують ефективно виконувати бойові завдання та нищити ворожу техніку. І таких відео, як дронами камікадзе нищать, підсмажують ворожі буханки, вдосталь. Тому welcome! Посмотрите, як прикручен замок, капітально, щоб ніколи не отвалився. Здесь уже у нас, ну, это зазори нормально виставлені. Ой, а шви які просто шикарні. Ой-ой-ой. Очевидно, що проїхавши декілька десятків метрів, ця бляшанка відкине колеса, загубить по дорозі двері і захищені правий і лівий фонарі. До речі, у Росії в минулому році намагалися перетворити УАЗ-452 на електромобіль. Розробляючи Тесла, Ілон Маск і подумати не міг, що електрокари будуть створювати в Росії з буханок. Росія не втомлюється дивувати та виставляти себе посміховиськом. Далі до протестної суботи в Новосибірську. На пікет вийшла всього одна жіночка з плакатом «Новосибірськ у білі». Що вона мала на увазі? Давайте почуємо. Новосибірськ знаходиться в убитому стані, тому що за 30 років не ремонтувалось ні комунікації, ні лівньовки. Труби рвались і рвуться до сих пор. Люди сиділи зимою без тепла неділями. Люди замерзали. Новосибірські об'являли режим чрезвичайної ситуації з-за цього. Да. Любой небольшой дождь превращает город в море просто. Без резинових сапог не пройдеш. Не тільки дощ перетворює місто в море, але й сльози росіян, які десятки років живуть у постійному дискомфорті, холоді та лай. Але, можливо, це сльози щастя, бо все-таки буває і гірше. Якщо в Новосибірську люди сиділи тижнями взимку без тепла, то в Росії є ті міста, які взагалі не газифіковані. І сидять без тепла все своє життя. Російські олігархи – це економічні мародери Російської Федерації. Скільки їх вже уїхало за границю? Вони вивозять вже не чемоданами, вони вивозять налічні гроші вже мільярдами, космічними мільярдами доларів і в золоті на своїх собственних самолітах. А це не секрет, що Путін лояльно ставився до подвійного громадянства більшості олігархів та масового скуповування ними нерухомості в Європі та США до 24 лютого. Росіянам розповідають про загніваючий Запад, але самі в загніваючому Западі мають ого-го, які статки, маєтки
та бізнеси. Проте у відповідь на відкриту агресію в США та ЄС стартував пошук прихованих активів російських олігархів та чиновників на тлі посилення фінансових санкцій для тих, хто сприяє ухиленню від санкцій. За даними Bloomberg, 23 російські мільярдери, які входили до 500 найбагатших людей світу, за рік повномасштабної війни втратили 67 мільярдів доларів або 20% від своїх сукупних статків. Проте є і наступні випадки. Так, недавно був обнаружен беглий російський олігарх в Лондоні, який убіжав туди, який купив там замок, який обосновався там з ворованими нашими деньгами. Так от я зараз обращаюсь к налогоплательщикам. Ви довольні російськими олігархами, які продовжують розворовувати совєтське наслідіє? Упс, неловко получилось. Автор каналу Vox Veritatis продовжує натрапляти на російських унікумів в чат-рулетці. А може і не російських. Опять ви? Ви надоїли сьогодні? Надоел, проходи мимо. Это русская сейчас рулетка. Я вам... А ты русский, что ли? Я сразу вижу по внешнему виду, что коренной русский. 100%. І зовнішність, і вимова. Певне, корінний москвич або з Пітера. Йому подібні, або, ймовірно, навіть і він, робили страшні речі на території України. Ні, я говорю, це рус... В якому смислі вона русська? В прямому смислі, це рус... В якому? Прямому? Рус... Ну, відповідь на вопрос. Ваша страна русская. Наша страна русская? Ну да, как... Как такая ж, як і ти, русская. А давайте пригадаємо, як народи Росії просили звільнити їхню відмінність від впливу Кремля. Буряти, калмики та інше населення Росії не бачить себе у складі нинішньої Росії та хоче деколонізації. Тоді Ліга вільних націй, яка об'єднала представників народів, що поневолені Кремлем, звернулася до президента США Джо Байдена. У своєму відкритому листі активісти просили підтримку країн у своєму прагненні самовизначитися і відокремитися від Росії. Ты же русский до мозга костей. Правильно? Вас ха... никогда не было. А ты зато был всегда русским. Я так и понял сразу. И русский до мозга костей, и туп теж до мозга костей. Не зупиняємося на одному епізоді чат-рулетки і одразу перейдемо до наступного. Тут взагалі без коментарів. Торжественно поздравлю. Гімн. Одівай китель. Гімн все-таки. Никитос тоже вставай, мужик, бля. Наши волки. У нас вся Россия на таких, как вы, только и держится. Стоять! Равняйся! Смирно! Под знамя! Слава Україні! Окрім того, що половина росіян не може згадати навіть перших рядків свого гімну, так вони навіть музичний супровід не можуть розрізнити. І усвідомлюють, що це не їхній гімн, лише тоді, коли бачать футболку з українським гербом та чашку з прапором України. А третина росіян не знають, як взагалі виглядає їхній національний прапор. Вірні патріоти. Воєнна поліція! Здравствуйте! Поставте камеру, щоб видно було. Я вообще за бубенем красоту. О, вот это мужики, настоящие защитники. Сейчас, падает. Ставить! Равнять! Смирно! Под знамя! Я ж говорю, Крим наш, це український. Куда ви? Да уже і так по 3 роки дадуть кожному вам. Успокойтесь, достойте. Я ж говорю, Крим наш. А дійсно, вже б достояли. І так вже ФСБ та ОМОН в дорозі. Добре, що обличчя цих російських розповсюджується по усій мережі інтернет. Командири їхніх частин будуть, ну, дуже раді.